Вітаю вас на парламентському телеканалі Радіо ефірі програма «Власний погляд». Про значення саміту Україна-ЄС та стратегічні завдання, які виходять з результатів цього саміту, ми будемо говорити в нашій студії з Валерієм Чалим, заступником генерального директора Центру Разумкова. Мої вам вітання. Вітаю. І, власне, тема саміту Україна-ЄС є топовою темою, і я думаю, ще неодноразово цю тему будуть порушувати, говорити, аналізувати результати. Хотілося б від вас почути, як експерти у цій сфері, як ви аналізуєте і оцінюєте результати, які було досягнуто в ході саміту Україна-ЄС? Я нагадаю, що, в принципі, саміт – це 16-й саміт, і це робочий механізм угоди про партнерство і співробітництво. На жаль, минулого року була пауза у відносинах на найвищому рівні. Вона була пов'язана з кризою довіри до українського керівництва, і фактично це розблокувало зараз такі зустрічі. І в цьому сенсі найбільший результат саміту, що безпосередньо напряму президенту Віктору Януковичу були висловлені критерії і дедлайни, тобто терміни можливі підписання угоди про асоціацію з ЄС. Дві години тривали ці розмови за зачиненими дверима, і я думаю, що це ключовий елемент і важливий елемент цієї зустрічі. Все, що стосується робочих моментів і співробітництва важливого в діалозі по реформуванню судочинства і по питанням бізнес-клімату, і питання енергетичної співпраці, розблокування макроекономічної допомоги. Все це можна зробити було і не на саміті, очевидно. Тому головне все-таки це розробка такого бачення дорожньої карти від Брюсселя до листопада Вільнюса, де може бути підписана угода про асоціацію. Експерти, які аналізують результати саміту, власне кажуть, що нічого нового, нічого такого, що раніше ми не чули, не відбулося. Власне, Європа заявила те, що вона озвучувала і раніше, і від президента ми почули також ті завдання і бажання євроінтегруватися і виконувати вимоги ЄС. Тобто, власне, ті результати, на які розраховували, ми й отримували. Чи є інші, можливо, результати цього саміту? Чи отримують якісь питання, які звучали саме в рамках Україна-ЄС? Нові питання і нове звучання? Можливо, ви щось скажете в цьому плані? Ну, розумієте, кожен раз умови змінюються. Якщо в певних умовах проведення саміту вважається просто робочим інструментом і звичайною практикою, то в наших умовах це дійсно жест, що Європейський Союз тримає вікно можливості для України відчиненим. Тому, в принципі, всі документи прийняті. Останнє – це розпорядження уряду по першочергових заходах стосовно євроінтеграції. Його треба виконувати. Треба виконувати закони, приймати. Треба робити конкретні кроки, а не тільки декларації. Справа в тому, що на самітах не вирішуються інтереси громадян безпосередньо, але зв'язок між такими стратегічними рішеннями і, ну, якщо так просто говорити, гаманцем українця чи його захищеністю, дуже великий. Насправді люди цього не відчувають, але сьогодні йде боротьба, по суті, за майбутнє країни на 15, 20, 30 років вперед. І від того, який буде зроблено вибір в цьому році, а так вийшло, що зовні тиснуть на нас, що не дуже добре, звичайно, але і з Брюсселя ЄС, і з Москви, визначайтесь, як ви будете далі працювати, в якому інтеграційному об'єднанні – Європейський Союз в майбутньому, а зараз зона вільної торгівлі, чи Митний Союз. Тому з цієї точки зору, ну, президент України дав дуже чіткі сигнали, які, я думаю, після такої його заяви про дію закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики, до розробки, ну, частини якого, яка стосується євроінтеграції, я був причетний ще в МЗС. І я думаю, якщо він чітко сказав виконувати, то хочу подивитись зараз, як чиновники на всіх рівнях, від міністра і нижче, будуть це виконувати. Це головне сьогодні. Сьогодні головне – дії, а не просто слова. Які питання ви б віднесли до досягнення цього заходу? Що можна назвати, що це дійсно перемога України на момент проведення саміту? Я не вважаю, що тут можна говорити про перемоги. Саміт проміжний, саміт просто встановлює програму. Тобто як ревізія програму стосунків і оцінка? Так, просто зберегли все-таки можливості. Я відзначив би невеличкі моменти, але дуже довго вони тягнулись. Ну, наприклад, макрофінансова допомога, 610 мільйонів, не відділялась тільки з тих причин, що не було належного ефективного механізму по менеджменту цих грошей в Україні. Тобто і зараз Україна переконала, що на сьогодні, мабуть, цей такий менеджмент вже з'явився. Я знаю, зроблені певні кроки нарешті, і були дані відповідні доручення, щоб можна було запевнити в отриманні цієї допомоги належного використання. Але це може бути тільки після підписання відповідного меморандуму з МВФ.
Як, власне, оцінювати таку велику фінансову допомогу Україні? Як факт того, що дійсно для якісь, ну, напевно, Європа повірила Україні, чи це вже гарантії, що Європа певним чином вже бере на себе гарантії, що Україна в перспективі буде ЄС навіть цього року? Асоційованим членом мається на увазі. Це дійсно не маленькі гроші, але вони виділяються... Тобто як авансом Україна отримала їх, чи все-таки гарантії? Уже можна сказати, що Європа вже гарантує, що буде... Це така допомога для макроекономічної стабільності. Вона виділяється незалежно від того, чи країна є кандидатом на вступ до ЄС, чи рухається до ЄС. Тут інші спрацьовують механізми. В нашому випадку дійсно, я думаю, що це піде на загальну стабілізацію, що дозволить проводити ресурсне забезпечення і тих реформ, які йдуть, а мають йти по реалізації порядку денного асоціації, який у нас є. Ці гроші не зразу можуть прийти. По-перше, вони йдуть траншами, чотирма траншами. По-друге, пов'язані спочатку з розблокуванням роботи з Міжнародним валютним фондом. Ну, але в будь-якому разі це сигнал все-таки додатковий для інвесторів і для того ж Міжнародного валютного фонду, що, в принципі, Україна ще тримає курс, який визначений і який є привабливим до інвестування зовнішнього. Тому що, як тільки ми даємо сигнал, що ми йдемо в європейському напрямі, довіра до довгострокових проєктів зростає. Якщо даємо інші сигнали, скорочуються капітали, вкладені в Україну, і виходять гроші, а це робочі місця. Тому це позитивний сигнал. Не вирішує всіх проблем, але, в принципі, я думаю, що це правильне рішення. І, можливо, саме це не те місце, де треба приймати таке рішення, але в даному випадку, я думаю, час був підібраний вірний. Про що свідчать домовленості в енергетичній сфері, зокрема, питання навколо газотранспортної системи і консорціуму? От тут складне питання, тому що є два шляхи, і вони взаємовиключні. Один варіант – це виконувати зобов'язання, які Україна має по угоді про енергетичне, договору про енергетичне співтовариство. Тобто ми фактично є секторально вже членом ЄС у цьому секторі. Але з іншого боку, зараз Росія наполягає для зниження ціни на газ на оренді української газотранспортної системи. В цьому випадку правила так званого третього пакету, зараз другий буде третій, воно не дозволяє, щоб один був, ну, монополіст по поставці і по транспортуванню газу, яким є «Газпром». Тому це протиріччя, і я боюсь, що зараз може бути просто пошук такої інформаційної ж забезпечення виходу з цього енергетичного співтовариства, що було б недопустимо. Тобто непопустимо. Україна опиняється на межі інтересів двох геополітичних об'єднань, і, власне, якраз Україна стає заручником, напевно, цих інтересів, і ми будемо відчувати реальний вплив Росії. Ну, по-перше, заручником ти стаєш, коли в тебе немає власної сильної позиції, і тоді ти дійсно стаєш якраз не суб'єктом відносин, а об'єктом Україна впливу. Україна на сьогодні має таку власну сильну позицію? Україна поки буде між двома сильними, я маю на увазі економічне об'єднання і політичний Євросоюз, і митний союз євразійський, і там НАТО, там ОДКБ на чолі з Росією, військові структури. Поки ми будемо між двома, у нас буде замало сил для того, щоб грати на цих всіх напрямах. Тому період, коли можна було маневрувати, завершився. Так звана багатовекторна політика, вона зараз трансформувалась просто в інтереси взаємодії по всьому периметру українських кордонів і ще далі. Китай, Середня Азія, країни Близького Сходу. А от інтеграційний напрям треба вже обирати. Якщо ми станемо частиною об'єднання, наші позиції підсилюються. Що показали будь-яка країна останнього періоду, наші сусіди на Заході, тобто країни так званого ще радянського блоку, вони сьогодні вийшли в ЄС і підсилили в рази свої позиції, в тому числі геополітичні, зокрема Польща, наприклад. Які шанси в цій грі великих гравців на газовому ринку залишитися Україні таким впливовим, великою впливовою частиною загальносвітового газового ринку, зважаючи на ті інтереси, які сьогодні постають перед Україною, виходячи з тих домовленостей, які на сьогодні досягнуті? Я вважаю, що є дві системи правил. Перша – європейська, яка рухається в напрямку демонополізації ринку і доступу всіх гравців, скажімо, до транспортних можливостей. Це регулювання, яке притаманне Європі сьогодні. І це, власне, те, що передається на Україну, і ми приймаємо ці правила. Є російська позиція – монополія, контроль,
повна монополія над постачанням, транспортуванням, особливі умови. Якщо ми підемо цим шляхом монополії, то ціни на газ для людей просто будуть зростати, незалежно від того, яка ціна буде називатись на вході. Монополіст буде тому, диктувати що, умови. Звичайно, тому що люди не побачать цього, не відчують цього знищення. Якщо буде допуск кількох постачальників, ну я приклад приведу. Просто уявіть собі, от ми про дороги зараз говоримо. Дороги в Європі, вони от таких ям, які в нас, не може бути, тому що там 3-4 фірми претендують на бюджетні кошти по ремонту. Вони ніч і день будуть працювати тиждень, закриють всі питання за тиждень, тому що це їх фінансовий інтерес. Що у нас відбувається? У нас це стає питанням політичної волі, діяльності уряду. Та не повинно так бути. Система повинна працювати автоматично. Це європейське правило. Зважаючи тоді на газову сферу і долю газотранспортної системи, наскільки реальним залишається шанс створити тристоронній газовий консорціум? Ну, поки що більш реалістичний варіант – це двосторонній консорціум з Росією. Віддача спочатку 50%. Тобто ми не виконуємо вимоги перед Європою, тоді виходячи з таких умов? Наполегливі акценти постійні українських очільників, що Європа сама не виконує свої зобов'язання, хоча це суперечливе питання, говорить про те, що шукається якраз вихід саме в такому напрямі. Якщо буде з Росією знайдена точки якраз погодження оптимальний по цінам, да, я думаю, що це про енергетичне співтовариство, на жаль, дуже швидко забуде. Чи не стане це перешкодою, коли будуть аналізуватися уже в травні, принаймні, такі терміни називаються, коли будуть аналізувати, як Україна йде на зустріч Європі, виконує свої зобов'язання? Адже саме тоді буде прийнято рішення щодо Вільнюсського саміту. Принаймні, таке визначення дають експерти. Очевидно, якщо Україна змінить свою позицію по енергетичному інтеграції, а це частина, в тому числі, правил в самій угоді, в тексті угоди, то тоді я не уявляю собі, яким чином може бути підписана угода. Але дуже багато таких ризиків. Вони стосуються більшою мірою навіть не питання транспортування, тут можна знайти якісь рішення. Вони стосуються внутрішніх наших проблем, пов'язаних з вибірковим судочинством і так далі. Яке звучання стосовно якраз вибіркового правосуддя, яке звучання отримує політична частина угоди? От саме вимоги Європи щодо врегулювання проблем судової влади в Україні, вибірковості правосуддя і загалом реформа саме в цій галузі? Знаєте, кожен чує, що хоче там. Хтось, я от дивлюсь, влада говорить, так там же ж не згадується вже прізвище Луценка, Тимошенка. Насправді це не так, це був компроміс, і там є посилання в самій заяві, основний такий документ після саміту, посилання на третій пункт якраз рішення Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу 10 грудня минулого року. Там чітко говориться про політично мотивоване переслідування членів уряду. Ну, очевидно, про кого йде мова. Тому кроки на зустріч прийдеться робити вже в найближчий період. Не будуть винесені ці питання за рамки угоди основної? Все-таки вони будуть частиною і суттєвою частиною? Наскільки будуть впливати на оцінку? Ну, ви знаєте, от ви задаєте питання, і дуже багато журналістів задають питання, так от, буде там за ґратами Луценка, Тимошенка, і ми підпишемо, чи ми не підпишемо. Я думаю, немає питання, чи будуть, чи не будуть. Питання, як виправити ситуацію. Тобто не треба думати логікою, знаєте, от бути в такому, ну вибачте, бруді і зайти в цьому в ЄС. Не можна так. Тому що це Митний Союз не питає, які у вас цінності, хто у вас там за ґратами, не питають. А в ЄС питають. Я не уявляю собі ситуацію, що без певного прогресу, якихось конкретних рухів на зустріч, була підписана угода про асоціацію. Бо настільки це вже питання пов'язані від конкретних випадків і вибіркового судочинства, я не називаю це правосуддям, я спеціально кажу судочинство, тому що це, очевидно, справа має дуже мало спільного. Якщо не буде якихось жестів зроблено конкретних, то нічого не вийде. І, до речі, це може зробити, розблокувати тільки політичними рішеннями. Тому що це продемонстрував президент України Віктор Янукович. Він сказав, почуйте мене, зніміть камеру у Тимошенка, і вся пенітенціарна система взяла під козирьок і почула. Ну, я просив у президента ще пару раз щось сказати таке серйозне, щоб почули його і судові інстанції, тому що насправді всі ми розуміємо, що це політично контрольовано сьогодні.
І досить коротко, скільки ми маємо завершувати, питання без лібералізації візового режиму. Наскільки просунулася Україна? Чи можна назвати ту угоду, яка була підписана, першим кроком до питання лібералізації візового режиму з Європою? Зараз маємо угоду про спрощення оформлення віз. Зараз прийнято принципове рішення про розширення категорії громадян. Тобто це багатострокові візи, п'ятирічні, трьохрічні, довгострокові і багаторазові. І це треба ратифікувати в ЄС і в Україні. Я думаю, це позитив. А друга – це план про лібералізацію візового режиму. Це більш складне питання. Перша фаза законодавча майже закінчена. Я думаю, цього року буде зроблено. А друга – імплементаційна. Питання це, я думаю, займе ще кілька років. Але в будь-якому разі в ЄС дуже принципово одне рішення прийнято, що питання доступу громадян в ЄС українських – це питання ставлення до громадян, а не до влади. І я думаю, що прогрес в цьому буде. Дякую за участь у нашій програмі. Валерій Чалий, заступник генерального директора Центру Разумкова, був гостем нашої студії. Нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику. Зрозуміло.